зустрічається, очікувати результатів українських виборів. Він мріє про м'якого, податливого, лагідного, хіхікаючого, недосвідченого, слабкого, ідеологічно аморфного і політично невизначеного президента України. Доля вже так розпорядилася, що звела мене. В другому турі, я не соромлюся це казати, звела мене з маріонеткою Коломойського. Звертаюсь до Петра Порошенко. Ви кличете мене на дебати. Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні, я це не ви у 14-му році. Я приймаю виклик. Ось мої умови. Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійській. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент. В знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте.